На майстер-класи прийшли 40 учасників – це діти та дорослі. Простір розділений на дві тематичні локації. Поки тривають приготування, дітей розважають аніматори. Ми збираємо кошти для маленької дівчинки, яку звуть Дашенька Калиш. Ми збираємо для неї гроші, тому що їй потрібна пересадка печінки, трансплантація. Тато погодився бути донором, але трансплантація, на жаль, коштує більше 50 тисяч доларів. Тому всі волонтери міста активізувалися і збираємо для цього кошти всіми можливими методами. Два майстер-класи. І таким чином ми збираємо кошти. Кожен майстер-клас у нас коштує 200 гривень. Таким чином ми зберемо певну суму для того, щоб хоч якось допомогти цій сім'ї. Майстриня Анжела Садохіна розповідає, які саме пряники та чим будуть розписувати. Пряник імбірний, дуже такий. Пряник імбірний з запахом, імбир, мед, там все. Малювати будемо, ось у нас фарби. Це білок збитий з цукровою пудрою, називається айсинг. Ну, дітям дуже подобається, потім подивитись. Ось такі будуть прянички, ось такі гарні. Дітям подобається, їм взагалі подобається малювати, а пряники – це ще й смачно. Глазки. Смотрите внимательно, какие два глазика. Можно было бы, а не лазать просто вот карандашом. Девочки, вообще есть пищевые фломастеры, либо простой карандаш. Придется так. Да, как получится, ничего. Вы сначала сделаете вот это черненький, нарисуйте, как вы обычно карандашом. Дев'ятирічна Маргарита Задорожня розповідає про набуті навички розпису пряників. Тортик спочатку треба було зробити зверху, а потім знизу. Треба було зачекати, поки воно застигне, а потім всередину. Потім можна було прикрасити, а потім намалювати ще щось. Сердечко майже так само, тільки малюєш очі. Потім даєш йому висохнути. Потім це все заливаєш червоним. Малюєш ротик і вії. Я з'їм сердечко. Поряд стіл, де роблять роли та суші. Тут і діти, і дорослі. Інгредієнти стандартні – водорості, риба, соуси. Після того, як приготували роли та суші, учасники їх куштували. Складно? Не було складно. Це було доволі легко. А складно – це коли загортала. Мені було дуже цікаво, але те, що там був цей соус, це заважало. У мене все горіло. Також можна було придбати пряники та інші смаколики з символікою до Дня Святого Валентина. Виручені гроші також спрямують батькам Дар'ї Калиш. Дуже приємно провели для себе час, тому що насамперед ми допомагали зібрати кошти для маленької дівчинки Даші. А по-друге, це дуже цікаво, можна провести час разом із сім'єю, можна провести час корисно для себе, з користю, щось, чомусь навчитися, поспілкуватися з людьми. Все добре, дуже. Сім'ї Калиш залишилося зібрати 1 мільйон 319 тисяч гривень. Це близько 52 тисяч доларів. Після чого ще 10 тисяч євро на реабілітацію. В дівчинки діагностували полікістоз, нирок та хворобу Каролі. Сьогодні трохи більше, ніж за годину, зібрали майже 8 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.